бачання в ближньому своєму того ворога, котрий хоче, котрий зазіхає на твоє майбутнє. І так ці всі суперечки точаться в реалії. І так це є атака на те почуття солідарності, на ту єдність, яку ми вибороли, виплавили кров'ю на Майдані і в боях 14-го і 15-го року. Ми ось ця сама єдність, ось ця солідарність, ось це почуття гідності і гордості бути українцем, ось те, що стало об'єктом ось цих технологій і ось цих інформаційних атак. Ми дуже і дуже вразливі сьогодні. Дякую, пані Забужко. Дякую, я ще багато чого маю про це сказати, але сподіваюся на запитання. Пан Гай мав запитання і пані Лігачова. Ну, по-перше, пані Оксано, хотів би вам подякувати, бо я виховувався на вашому диригенті «Свічок». От, ми ставили з однокурсниками поетичний вечір. Та. А запитання в мене буде більш серйозне, вже з приводу інформаційної безпеки. А ваша особиста порада? От, як ви гадаєте, а як захиститися від цього інформаційно-психологічного впливу з боку, зокрема, Російської Федерації, пересічному громадянину, який не зовсім іноді розуміється на технології, і навіть, можливо, і не зрозуміє, про що ви зараз все це говорили весь цей час. Зрозуміло. Ви знаєте, я багато років говорю в різних аудиторіях, одну, і коли мене питають, в тому числі, до речі, от і в Європі останнім часом, значить, я говорю, що в мене є тільки один рецепт на збереження душевної рівноваги. Побільше читайте хороших книжок, побільше спілкуйтеся з дітьми, побільше слухайте хорошої музики, більше дивіться на небо і вимкніть телевізор.